Температура піднялася, навантаження на систему опалення впало. Для комунальників це сигнал до початку ремонтів. Зокрема, лагодити почали один із вузлів тепломережі у подвір'ї багатоповерхівок на вулиці Гулі Корольової. Цим шляхом подає тепло районна котельня на Батумській. На ній 200 житлових будинків, 10 дитячих садків, 6 шкіл і 4 лікарні. Теплотрасу тут не ладнали 45 років. Загалом тепловики планують замінити понад 700 метрів цієї мережі. Наразі проклали половину. Нові труби майже на 20% тонші. Більший діаметр, тому що є мощності, які раніше дозволяли. У нас на даному етапі, на даному період часу, у нас є дома, приміщення, об'єкти, які змогли уйти на індивідуальне отоплення, або взагалі відключились. Тому у нас запас мощності дозволяє уйти на 325-ту трубу. Оновлення шляхів системи опалення має зменшити прориви труб, а отже і перебої у подачі тепла. А ще результатом капремонту є зменшення тепловтрат, очікується економія. Опалювальний сезон має чіткі межі, втім фактично подачу тепла можуть відновити і після її відключення, каже директор теплоенерго. Постачання залежить від середньодобової температури, і якщо весна прохолодна, як ця, опалення можуть знову увімкнути. Да, ми сотрудничаємо з гідрометцентрами, ми робимо, у нас постійно ми отримуємо телефонограми, штормові предупреждення, штормові, у нас є температурний графік, в якому ми працюємо, це учитуються всі котельні, всі об'єкти по місту. Роботи на цій ділянці обіцяють закінчити за 2 тижні. Подібні реконструкції проходять по всій тепломережі, протяжність якої майже 700 кілометрів. Близько 20 з них планують оновити в цьому році. Станіслав Пивонос, Олександр Наумов. Новини 9 каналу.